Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні Каїн Крамер, переможець битви екстрасенсів, таролог. Це наш спеціальний випуск. Женя, вітаю вас. Доброго дня. Ну, власне, сьогодні дуже цікавий випуск для наших глядачів, я одразу попереджаю, оскільки ми розглянемо, чи дійсно ми зараз на порозі великих змін і гучних звільнень дуже і дуже впливових посадовців, і чи дійсно під ними хитається крісло. По суті, від них залежить не тільки доля цієї війни, а загалом нашої держави. Я думаю, Жень, ви готові. Така прелюдія, яка чуть-чуть. Да. Скажіть, будь ласка, загалом, ви вірите чуткам чи ні? Ну, не завжди і не всюди, дивлячись про що чутки, якщо ми саме про чутки. Про те, що в нас ще будуть перестановки, ми давно говорили з Олександрою про перестановки, вони будуть ще і будуть ще. Поэтому, да. Перестановки будуть. Кілька днів тому телеграм-канал, який наближений до Офісу Президента, який там пов'язаний з такою ігральною картою, написав таке: «Умєров уходит», мається на увазі міністр оборони, «Буданов уходит». Пройшло кілька днів, зараз цей же самий телеграм-канал над цим знущається, там що написав, і все залишилося без змін. Давайте так, чи дійсно цих посадовців звільняють? Чи це просто навсього чутки? По Умєрову сразу башня, я думаю, його змістять. По Умєрову башню. Ще ні. 100%. Пан Буданов. По пану Буданову поки підвішене положення. Це по-перше. По-друге, тут є... скажу. Это и уволить, не оставить, понимаете? И не уволить, и не оставить. На даний момент чіткого рішення про зняття пана Буданова немає. Поки що йде в цьому плані боротьба і, до речі, розмови. І розмови не тільки наші внутрішні, а ще й зовнішні. Поэтому давайте так, по Умєрову, якщо і легко, то по пану Буданову не дуже. Подивимося хоча б, ну, спробуємо заглибитися, причини. Так, по-перше, чого хочуть звільнити Умєрова? Ну, тут слід сказати, що, в принципі, в нас за час війни посада міністра оборони завжди була проблемною, яка завжди там асоціювалася з певною корупцією, ну, і тому подібне. Як ви зараз бачите причини, через що хочуть зняти Умєрова? А тут, по суті, причини точно такі ж. Точно. Ми з Олександрою, знову ж таки, Олександра, і ми з Олександрою говорили про те, що ми ставимо нові лица, да? Но схеми та остаються, так или іначе. Поэтому, ну, ми переставляємо з вами кровати, понимаете, але схеми остаються одні і ті ж. Поэтому тут, по суті, точно так же. І до нього щось дуже багато питань ще і в робочому процесі. Саме ще і в робочому процесі. Така собі перетасовочка колоди. Да, на самом деле, давайте знову, ми поставимо знову інших людей, і знову буде все то же, тому що схеми остаються одні і ті ж. Минулого тижня українська делегація на чолі із Зеленським і Єрмаком були в Сполучених Штатах. Це був такий великий візит, вони зустрілися там з дуже великою кількістю посадовців, провели велику кількість розмов, як публічних, так і приватних. Байден, Трамп, Камала Харріс з усіма зустрічалися. Давайте подивимося, чи могло там обговорюватися з американцями звільнення Буданова. І якщо так, то що їм тоді сказали американці? Судячи з того, що попередній розклад сказав, що йдуть ще досі
перемовини і розмови, то, скоріше за все, не прийшли к знамінателю. Тут просто, знаєте, що дуже цікаво, чи хочуть американці, чи не хочуть цього. Тобто, ну, умовно кажучи, чи подобається їм кандидатура Буданова, чи ні. Бо, знаєте, в ЗМІ спливає, що... До речі, знову, давайте так, розмовляли 100%, закидали цей момент 100%, але поки що їм не, по-перше, не дали утвердительної відповіді і не, давайте так, і не почули чітких відповідей, чому ви хочете його звільнити. Шельник, щас. Питаю, чи подобається там пан Буданов нашим этим, яких там союзникам. Да, союзникам. В принципі, у них до пана Буданова питання особо даже і нету. Тобто тут у нас лежить сонце, тут у нас лежить, в принципі, його робота як захист, його вклад і так далі. Тобто я не скажу, що там до нього є якісь прям... такі питання, за які би наші партнери хотіли би його теж прибрати. Бо я просто, ну, чого про це запитую, чи немає тої, знаєте, загрози, що американська розвідка може тоді, ну, просто припинити з нами співпрацювати з тим, якщо ми, наприклад, Буданова замінимо. Ну, це період війни, такої ще війни з Російською Федерацією, це просто може мати плачевні наслідки. Давайте з вами трошечки откровенно. З іншої сторони, нашим поплічникам, так сказати, не їм абсолютно однаково, хто там буде, з одної сторони. Просто тут людина вже достатньо довго, людина вже, умовно кажучи, перевірена, давайте так, да, ми знаємо, як він працює, ми бачимо якісь результати його роботи. Ми не особливо хочемо змінювати, тому що не бачимо якогось, ну, причини, по якій би ми були там недовольні, або чому би ми хотіли міняти. Да? Це перший момент. Второй момент, знову ж таки, навіть якщо зміна буде, навіть якщо вона буде. Нам все одно з одної сторони, хто там буде, нам головне, щоб ви показали знову ж таки результат роботи. Зі своєї сторони розвідка Америки, американська розвідка буде співпрацювати так або інакше. Я не думаю, що вони перестануть співпрацювати, якщо це буде, не буде пан Буда. Потихенечку ми підходимо до таких питань, що тут я просто вже конкретно посилаюся на народного депутата України Сергія Рахманіна. Він в інтерв'ю Радіо НВ сказав, що звільнення Буданова пов'язано з тим, що у глави ГУР не складаються відносини з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Чи є це істиною? Да? Тут на ділі так і є. Тут достатньо бурні, не дуже хороші взаємоотношення. На почві чого? На почві розногласій. Ми одні бачать так, другі бачать отак, одні не розуміють, що роблять оці, а ці не розуміють, а що роблять оці взагалі. Тобто тут різний погляд на, давайте так, різний погляд на, скоріше, на війну, різний погляд на то, як воно йде, до чого йде, яким боком воно йде і так далі. Тут прям перипетії, так сказати. Я захищаю свою позицію, я бачу це отак, а я бачу це отак, то, що ти бачиш, ніхто тебе не питав, а ти чого взагалі сюди лізеш? І, коротше, ну, це... Давайте так поставимо питання. Між ними тиха війна, чи все-таки є якісь, знаєте, ну, просто, ну, дискусії, але все-таки інколи буває компроміс? Чи тиха війна? Давай. Це різні поняття.
Це тиха війна. Але це було не завжди. Так було зовсім не завжди. Воно по каплі збиралося, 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 і останнім часом воно просто превратилось в тиху війну. Спочатку тут були якісь даже согласовані, якісь ми знаходимо спільну мову, ми знаходимо якісь точки соприкосновення, називаємо це так. В общем, ми даже нормально, ну, давайте умовно нормально спілкувалися в робочих моментах. Вот. Але далі це вже стало неможливим. Це вже стало неможливим. Взагалі, совершенним образом. Мене не чують. Я не знаю, що вам може показати. І просто, ну, я, ну, чому Єрмак все-таки недолюблює Буданова? То, знаєте, тут хочеться в цьому причина, чого це так? З чим це пов'язано? Я не знаю. З певним разногласія. Я повторюю, разногласія. Окей. Медійна момента. Активність Буданова, там, не знаю, ще щось. І деякі навіть кажуть, високі рейтинги Буданова і те, що він може бути, ну, персонально загрозою на можливих виборах Зеленському. Навіть і такі версії висувають. Це не перша причина. Я можу про це сказати як про доповнюючу причину, але це не перша причина. Перша причина – ми друг друга не чуємо. Ми один одного не чуємо і, скажімо так, один не хоче йти по умовам першого, другий по умовам другого. Ну, коротше, ви поняли. Так, да, ми зрозуміли, прекрасно. Конекта, нет конекта, давайте так, нет, ну його просто нету. Угу. Чи не хочуть цим звільненням потенційним Буданова взяти просто під силовий, скажімо так, контроль? Розвідку, ну і все, що, що з цим пов'язано. Отут ви праві. Тут ви, по суті, праві, тому що, скажімо так, коли ми ставимо свою людинку, наша сім'я становиться повною. Тобто ми можемо впливати на будь-які робочі процеси. А от, і у нашої людинки не буде права там, наприклад, либо перечить, либо йти якось не так, як ми того хочемо і так далі. Знову таки, давайте по-іншому. Дуже удобно, коли в кожному міністерстві у тебе є своя людина, яка тобі там або підчиняється, або в коннекті з тобою і робить те, що ти там хочеш. Популярне питання в наших глядачів, чи може бути пов'язане потенційне звільнення Буданова із тим, що ну, іде справа до переговорів, до якогось дипломатичного, наскільки це реально і можливо, вирішення війни. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Я би не сказав, що пан Буданов став би якоюсь такою прям незручною позою, якщо річ би йшла про завершення війни навіть дипломатичним шляхом. Тут вообще це не фігурує. У нас знову про коннект, про то, що один не слухає другого, другий не слухає першого і так далі. Про разногласія, про
про що угодно, но не про этот момент. Вообще не про этот. Ми зрозуміли. Натомість російські воєнкори та пропагандисти верещать, що через конфлікти між Єрмаком та Будановим, про які зараз йдеться в пресі, що це все назріває військовий переворот, і що нібито залишиться хтось один із них. Як вам показує Таро? Чи може це відповідати дійсності? Я скажу, скоріше, про можливі внутрішні суперечки, внутрішнє протистояння, яке нам з вами, воно буде не видно. Воно для нас з вами, обичних людей, простих граждан, не буде його видно. Але у цих відомствах можуть бути свої суперечки і протистояння. Сказати про військовий переворот на даний момент. Вологі мрії росіян. Так, на самом деле, так. Ну, загалом, я так розумію, що росіянам це на руку. Їм максимально вигідно, ну, по-перше, щоб Буданова зняли. Тобто Буданов їм максимально незручний, як це тільки можна подумати. Да, так і є. Їм, давайте так, їм, в принципі, кожна людина, яка з самого початку війни на своєму місці, кожна людина незручна, тому що, в принципі, ця людина знає їхні тактики, стратегії, що вони можуть потенційно задумати, що вони не можуть потенційно задумати. Поэтому тут, от, тут, да. Очевидно. Згоден. Чи можуть бути пов'язані між собою звільнення Залужного на початку цього року і, можливо, відставка Буданова? Що таке? В принципі, да. В принципі, може бути пов'язане, знову ж таки, однією людиною, і тільки тим, що цій людині хтось не подобається. От і все. Бо, ну, може, знаєте, на перший погляд скластися враження, що це саме з того часу, як ви казали на початку ефіру, почало накопичуватися. Що це, знаєте, стало такою відправною точкою. Ох, великі пришки. А то спітнів я. Ну, я не скажу, що вони прямо пов'язані, чесно кажучи. Це, по-перше. По-друге, ну, тут фігурує просто одна і та ж людина. Знову повторюся, з того часу, як звільнили Залужного, у стосунках між паном Будановим і паном Єрмаком, скоріше, і почало більш частіше крапати оця капля, знаєте, тобто до того моменту ще було якось більш-менш. Після того воно от прям достатньо медленно, но уверенно йшло до того, куди і привело. Правда, стосунки не дуже. Чи хоче сам президент Зеленський звільняти Буданова? Вопрос такой, скажем так, не теоретичний, забув, як це називається, тому що давайте так, дивлячись, під яким, наприклад, соусом нам подадуть інформацію, ту ідею, що давай поміняємо на когось і так далі. Давайте заглянемо. Не дуже. Давайте так, не дуже він хоче його звільняти. Це перший момент, другий момент, але скоріш за все. Давайте так. Альтернативна реальність, значить.
Угу. Навіть якщо ці дві людини залишаться на тих постах, на яких вони є, рано чи пізно ми повертаємося до питання, що треба когось зміщати. Тому що условно слаженої роботи або більше не буде, або це буде повний армагеддон і апокаліпсис внутрішньо. Тобто тут достатньо таки ребром вопрос, кого із двох ми будемо зміщувати. Раптом хто там втратив думку, когось із двох, це мається на увазі або пан Єрмак, або пан Буданов. Да. Тому що я так полагаю, що чим далі, тим більше накалені взаємоотношення будуть. То судячи з того, що Зеленський не дуже хоче, як ви бачите на Таро, звільняти Буданова, то в них відносини непогані. Ми так всі розуміємо. Бо я пам'ятаю, в пресі неодноразово Зеленський хвалив Буданова тим, що він йому дуже подобався, бо, по-перше, круті операції, ну і звісно, що як він психологічно впливає на ворога. Знову ж таки, ці його хі-хі-ха-ха, кримські мости, підпали, ми це все знаємо і так. Взаємостосунки, в принципі, непогані. Взаємостосунки непогані, але давайте так. Чим більш гірші взаємостосунки у відомствах, тим більш гірше буде преподноситься робота того чи іншого відомства. Понімаєте, про що я говорю? Одні будуть кричати на тих, ви ніфіга не робите. Оці будуть кричати на тих, що ви взагалі що та робите. Одні будуть казати, ваша операція не вдалася, все погані, а-та-та. Інші будуть казати ще що-то. Тобто, ви розумієте, про що я говорю. Взаємовідносини можуть бути прекрасні, але, знову ж таки, якщо нам будуть талдичити, що дивися, і висвітлювати тільки якісь чітко погані, там, не знаю, моменти в роботі або неудачні моменти в роботі, які дійсно можуть бути, от тоді, давайте так, мнення склонно мінятися. Яким би хорошим воно не було в началі. Ну, і не тільки в началі, а взагалі, в принципі, своєму. Тобто, повертаюся до того, дивлячися, під яким соусом нашому президенту будуть подавати роботу або ж самого пана Буданова. Таке враження, що в виграшній позиції буде той, хто ближче кабінетом до пана президента, хто ближче до нього фізично саме. От прям хорошо сказали. Засоби масової інформації з посиланням на власні джерела у силових структурах пишуть, що замість Буданова може бути начальником української розвідки 55-річний Олег Іващенко, який зараз є головою Служби зовнішньої розвідки України. Пан Олег. Від пана Олега, що можна очікувати, ну, потенційно, так? Тобто, далі, чи щось зміниться, не зміниться? Ну, якось воно зміниться, ми всі розуміємо. Ну, давайте так, все одно, воно ж зміниться, бо пан Буданов – це пан Буданов. А інший пан – це інший пан, поэтому підход до роботи і так далі у кожного буде різний. Так. Як звати? Олег Іващенко. В принципі, я не скажу, що прям буде якось дуже гірше, я не скажу, що буде якось прямо все дуже плохо. Давайте так, у кожної людини будуть свої плюси, як і мінуси в роботі. Да? Цій людині, там, наприклад, треба буде трошки переформатуватися, поки привикнемо, поки тудим-сюдим, але давайте так, свою роботу людина постарається дійсно робити добре. Ну, потому что давайте с третьей стороны, это ему же будет и выгодно, и даже потребно. А вот,
Поэтому я не скажу, что станет гірше. Будут свои плюсы, будут свои минусы. Ну, чисто с точки зору, чтобы не залишаться в тіні Буданова. Раптом, якщо плюс, можна написати. І плюс так. Фінальні питання. Давайте подивимося, що зараз влада може пропонувати Буданову. Подейкують посаду заступника міністра оборони. Чи все-таки, я не знаю, послом в іншу країну? У нас цих послів, знаєте, дуже багато. Uh-huh. Євгене. Так. Ні, це буде якась достатньо хороша должність, але давайте так, хороша должність не говорить о тому, що вона хороша для пана Буданова. Тобто йому дадуть навіть вибір або двойка палок, в общем-то. Ми даємо тобі вибір або вибирай, куди ти хочеш. Ну, давайте так, тут іще пан Буданов може взагалі вибрати третій варіант. Ну, якого піти своїм шляхом. От, поэтому тут такий собі моментик, йому там можуть предлагати, але що-то я поки що не бачу. Я не бачу, знаєте, тобто для мене наразі, почему говорю наразі, потому що психоемоційний стан, він все-таки склонен мінятися і так далі. Наразі людина, от пан Буданов, этой серії, якщо прибирають, то все, алес, до свидання, условним образом. Тобто я не буду обирати з того, що ви мені пропонуєте. От, поки що йде так. Потому что у нас тут Луна и Колесо Фортуны. Колесо Фортуны – это, скажем так, вот такие решения. Поэтому я говорю, что все еще может меняться. Я пригадую, як, здається, це було на початку або цього року, або в минулому році, коли дружину пана Буданова отруїли. Питання яке? Чи є взагалі загроза життю Буданова, як зараз, так, я не знаю, після можливої відставки? Загроза є як мінімум, тому що це людина, одна із, давайте так, важливих цілей тих же самих рашистів. Зовнішня загроза. Бо ми, до речі, знаємо, що чимало операцій в Африці проводить ГУР, до речі. Так, до слова. Зовнішня загроза тут 100%. Угу. Причем, давайте так, я бы даже сказал, что, я не знаю, гласно это, не гласно, ну, это мне не интересно, гласно либо не гласно, есть какой-то момент, что якщо вдруг кому-то из ворожих людей вдасться прибрати пана Буданова, то там осыпят достаточно хорошими деньгами. Якщо це условним образом полювання за головами. Ну, поэтому, давайте так, коротше, зовнішня загроза явно є, ну, вона і буде до кінця війни, а може ще й до кінця його життя. Так, внутрішні. Загроза життю. Ну, від своїх же, давайте так, від своїх же це дуже мало ймовірно. Дуже мало ймовірно, але тут більше загрози прям. Знову підвішений стан. Тут більше загроза, скоріше його роботі і його посаді. Тобто саме не фізична загроза особисто пану Буданову. Фізично як такої проявленої її немає. Ну, бо, в принципі, ну, тут ми розуміємо, що які це може мати наслідки. Тобто всі насамперед про це думають. Совершенно образом. От, Женя, от ми сьогодні з вами
30 хвилин підняли дуже складну тему, максимально складну, знаєте, і де важко щось говорити. У вас якийсь висновок зараз напрошується з того всього, що ми сьогодні проговорили? Можливо, якщо щось донести матів, до наших людей. Якщо без матів, то мені сказати нема що. Знаєте, якщо без матів, то я помовчу. От. Ну, я трошки, давайте так, ну, я не можу, як би це правильно сказати, я не можу ні критикувати чиюсь роботу, тому що я не там, що я тут знаю, ну, заглянули ми, ну, да, погані стосунки, понімаю, що друг друга не чуємо, одні роблять на думку тих, що попало, ці роблять на думку цих, що попало. Я це все прекрасно розумію, але ж знову таки, що-то судити я не можу, тому що я не там, і я не роблю цю роботу. Це перший момент. Другий момент, мені трошечки незрозуміло, чому ми змінюємо стільки кроваті містами, але нічого не робимо з схемами, які лишаються незалежно від перестановки тих кроватів. От тут у мене єдине питання, я цього дійсно не розумію. От. Тема достатньо складна, скоріше не стільки, щоб її зрозуміти, а стільки, що доводиться думати, що ти говориш. Давайте будемо відверті. А от, тому що дуже много наговорити можна, а дуже не хочеться. Дякую за чесність, Жень. Дорогі друзі, це був спецвипуск на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні був Каїн Крамер, переможець битви екстрасенсів, таролог. Ставте, будь ласка, свої вподобайки під цим випуском. Також підписуйтеся на YouTube-канал соцмережі Каїна Крамера, посилання в описі під цим відео, також на мій. Всім всього лише хорошого, тільки хороших новин. До побачення.